Добрий день. А де я можу подати спасибі? Деякі люди, працюючи зі штучним інтелектом, самі перетворюються на штучний інтелект. Добрий день. Де я можу подати електронну заяву на вступ? Добрий день. Біля сходів праворуч. Де-де? Добрий день. Біля сходів праворуч. Вітаю. Вам створити кабінет чи подати заявку? Я в школу тільки закінчив. Сідайте, зараз і створимо. Добре. Зможете зайти на свій Gmail аккаунт? Не дуже пам'ятаю, але можна спробувати. Спробуйте. А мова яка? Англійська. А, добре. Так. 2 hours later. А тепер введіть свій пароль. Ну, я спробую задати його. Його потрібно запам'ятовувати, так? Ну, паролі всі потрібно пам'ятати. Зрозуміло. 5 hours later. А тепер зареєструємо вас як абітурієнта. Добре. Ставимо вашу пошту, вона буде вашим логіном. Угу. Та придумуєте пароль виключно для цього кабінету. Тобто його не можу зламати, я так розумію, так? Так. Добре. 5 hours later. А тепер мені потрібно ваш сертифікат ЗНО та документ про середню освіту. А я не брав. Доброго дня, на основі, що ви поступаєте. ЗНО, кабінет студентка вже є? Так. Заходьте. Так, але у вас всі заявки подані. Так я ж не інформат. Сміх подовжує тривалість людського життя, але слід таки приділити увагу і серйозним речам. Усю необхідну майбутнім абітурієнтам інформацію ви можете знайти на головному сайті Криворізького державного педагогічного університету у вкладці «Вступнику». У першу чергу слід приділити увагу наступним документам. Якщо ви подаєте заяву на основі повної загальної середньої освіти, вам необхідно взяти з собою сертифікат ЗНО та документ про повну загальну середню освіту. Якщо ви подаєте документ на основі диплому молодшого спеціалісту, вам необхідно взяти з собою сертифікат ЗНО та документ про освіту. Якщо ви подаєте заяву на магістратуру, вам необхідно взяти з собою екзамінаційний лист ЄВІ та документ про здобуту вами вищу освіту. Без цих документів ви не зможете зареєструвати свій особистий електронний кабінет. Щоб отримати можливість подавати заяви у вищі навчальні заклади, вам необхідно принести з собою фото та додаток до документа про здобуту вами освіту.